У Таїланді не вщухають протести з вимогою відставки уряду. Демонстранти захопили вже 3 міністерства. Відповідно, працівників звідти евакуювали. Протестувальники намагалися окупувати ще й 4-те міністерство внутрішніх справ, але поліції таки вдалося відстояти будівлю. Розлючені демонстранти виступають проти ухвалення закону про амністію. Він дасть можливість повернутися на батьківщину екс-прем'єру Таксину Чинавату, який утік із країни, був заочно засуджений за корупцію. Зараз урядом керує його сестра. Таїланд – популярний туристичний напрямок, в тому числі серед українців. Чи не розлякають протести відпочивальників, запитаємо у представника компанії, яка продає тури до Таїланду.